Вітаю, друзі! Ви дивитесь Лемко Ньюз, найактуальніші новини із лемківського світу. І з вами я, Наталія Кухар. Але перед тим, як переходити до новин, не забудьте підписатися на наш канал і напишіть в коментах, як вам мій сьогоднішній образ, наприклад. Якщо в нашій програмі ви будете чути якісь дивні звуки, то ми наперед перепрошуємо, в нас сусіди роблять ремонт. Лемківська говірка. Нещодавно була зареєстрована петиція, яка пропонує надання лемківській мові в Україні статусу офіційної. У зв'язку із цим Світова Федерація Українських Лемківських Об'єднань та Всеукраїнське Товариство Лемківщина висловилися із засудженням цієї петиції і вважають її провокацією. Ми в організації «Молода Лемківщина» підтримуємо заяви СФУЛО та ВУТЛ та вважаємо мову лемків діалектом української мови. І як нащадки вихідців з Лемківщини намагаємось створити сучасну лемківську культуру як невід'ємну і самобутню частину української культури. І вже коли ми заговорили про діалект. Якщо це діалект, то не означає, що ним потрібно нехтувати. Не секрет, що серед лемків України говірка збереглася гірше, аніж у польських лемків. Там є, наприклад, чудова фейсбук-сторінка «Фай по-свому», там є радіопередачі лемківською говіркою. У нас, так би мовити, відродження. Наразі є потреба в якісних проєктах із використанням діалекту. Щодо цієї теми, ми маємо ініціативу наших хлопців із молодої Лемківщини Миколи Крупея і Максима Равлюка. Вони почали перекладати лемківською говіркою Святе Письмо. Щонеділі новий уривок і невеличкий словничок. Обов'язково заходьте на нашу сторінку у Фейсбуці і переглядайте. Я переконана, що ви чули, а можливо навіть і були на Лемківському фестивалі «Гомін Лемківщини», але його організатори запропонували прекрасну ініціативу і склали проєкт, подали його на конкурс «Громадський бюджет Львівщини». В чому ж він полягає? Хочуть придбати звукове, світлове обладнання, а також конструкції для побудови сцени. Вартість усього цього немала, більше як 1,5 мільйона гривень. Але перед тим ще потрібно здобути перемогу в самому конкурсі. Навіть якщо на момент виходу цієї програми голосування вже завершилося, все ж це дуже крута ініціатива, яку однозначно вартує підтримати. А тепер з України за Атлантику. Об'єднання лемків Канади провело 35-й фестиваль Ватру. Там було багато музики, багато самобутніх, імпозантних виконавців, співали навіть в гамаках. От до яких нових ідей змушує вдаватись пандемія ковіду. Ще там була хороша ретроспектива в минуле фестивалю і показ експонатів з музею лемківської спадщини. Одним словом, залишаємо вам скерування на відео, де ви зможете побачити увесь фестиваль. Магурич – унікальне товариство, що рятує пам'ять Лемківщини, і уже 34 роки. Бо з 1986 року ця польська організація на чолі з каменярем-реставратором Шимоном Моджиєвським наперекір усьому дбає про цвинтарі. Здебільшого останню згадку про лемків у їхніх покинутих селах на півдні сучасної Польщі. Чи багато з вас готові пожити декілька днів у наметі біля цвинтаря, а можливо навіть 2 тижні, і при тому щодня виконувати багато фізичної роботи? Щороку з весни до пізньої осені товариство Магурич влаштовує по кілька виїздів на рік задля порятунку давніх надгробків. Товариство постійно потребує волонтерів, зовсім не обов'язково лемків чи професіоналів-реставраторів, просто будь-кого охочого, хто б долучився до їхніх ініціатив. Слідкуйте за їхньою сторінкою у Фейсбуці і долучайтеся. Минулого року вони почали працювати також в Україні, відновлювали цвинтар в селищі Поморяни біля межі Львівщини і Тернопільщини, а також у селі Заклад на південь від Львова. Зараз Магурич у лемківському селі Лабова на території Польщі. Там відновлюють давній цвинтар, що походить із 1784 року. На давньому цвинтарі донині збереглися кільканадцять надгробків із 19 століття і ще 30 із часів напередодні виселення лемків у 40-х роках.
Фільм про Енді Ворхола. У США вирішили зняти фільм про американського митця лемківського походження Андрія Вархолу, більш відомого як Енді Ворхола. Він вважається засновником напрямку в мистецтві, що зветься поп-арт. Головну роль, тобто самого Андрія Вархолу, зіграє голлівудський актор і прихильник України Джаред Лето. Він же разом із Майклом Де Лукою буде продюсувати стрічку. А сценарій пише Теренс Вінтер, відомий за фільмом «Вовк з Уолл-стріт». Про дати ще нічого не повідомляють, але відомо, що за основу візьмуть книгу «Життя і смерть Енді Ворхола» авторства Віктора Бокріса, одного з улюблених авторів самого Вархола. Ми дуже чекаємо на цей фільм. Лемківська пісня. Цього разу розкажу вам про пісню «Гори наші» або «Наші Карпати». Вона є неофіційним гімном лемків по всьому світу. Зветься народною, хоча очевидно, що має власного автора, і то, певно, з початку 1900-х років. Батьківщиною цієї пісні, як і «Ой верше мій верше», про яку ми говорили в минулій програмі, можна вважати лемківське село Костарівці біля міста Сянік. Там жив диригент Михайло Соболевський, який записав мелодію і слова обох. І в Канаді ця пісня була в збірнику Антона Цисляка ще до Другої світової війни. Сьогодні можете знайти дуже багато виконань цієї пісні. І дуже різних виконань. Наприклад, таке дуже ніжне виконання Аничкою, темпераментне гуртом Вандор, маршове Софією Фединою. Також на нашій сторінці в Ютубі ви можете знайти наші лемкоспіви із Гамерики, де ми співали пісню «Гори наші» разом із колективом з Йонкерса на Лемковині. Гори наші, гори наші, гори наші Карпати. Ніхто не знав, ніхто не знав, кілкових нас вартати. Побесідуємо. Вересень – саме час говорити про школу, тому ми вибрали декілька слів на цю тематику. Взагалі, крім звичного школа, в лемків була і чкола, а навчати, відповідно, було чколити. Однокласника називали єдноклясником, а рахувати чи обчислювати – викалькулювати. А цікаво, що із оцінок, наприклад, трійка чи задовільно, лемки казали «достаточно». Також хочу нагадати, що ми є практично у всіх соціальних мережах. Це Facebook, Instagram, Telegram, Twitter. А також у нас є YouTube-канал «Молодлем». Обов'язково заходьте, підписуйтеся, коментуйте наші відео, ставте лайки. Для нас це дуже-дуже важливо. А щоб наші проекти були ще більш цікаві і якісні, обов'язково підтримуйте нас на Патреоні. Там ви можете оформити підписку і підтримувати нас фінансово щомісячно. Ми будемо дуже-дуже вдячні. Це всі новини на сьогодні. З вами була я, Наталія Кухар. Побачимося вже дуже скоро. І пам'ятаємо, откаль наше дідове.